Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. Якого обладнання та медикаментів не вистачає в тернопільських лікарнях для лікування хворих на коронавірус, обговорили на засіданні оперативного штабу. Комісію виявлено зауваження щодо централізованої поставки кисню, належної ефективної роботи вентиляційної системи, а також проведення роботи над вирішенням питання забезпечення апарату штучної вентиляції легень та забезпечення достатньої кількості засобів індивідуального захисту. Не скорочувати малокомплектні школи, де навчається менше 40 дітей, вимагали 120 осіб під Міністерством освіти. В одній з таких шкіл на Тернопільщині були кореспонденти Суспільного. Не буде ніякого руху, не буде взагалі село занепаде. Державну програму кредитування малого бізнесу під 5, 7 і 9% сьогодні презентували в Тернополі. Трансформація національної економіки у бік приватного малого підприємництва. Готовність інфекційних відділень Тернополя до прийому хворих з коронавірусом обговорили сьогодні на засіданні оперативного штабу у міській раді. На ньому були присутні близько 50 осіб. Це представники медзакладів міста, обласного та міського управлінь охорони здоров'я, обласного лабораторного центру, аптечних закладів Тернополя та центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Якого обладнання та медикаментів не вистачає у тернопільських лікарнях? Про це у сюжеті Богдани Сарабун. За словами начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василя Данчака, 5 лютого члени комісії міста та області, які займаються питанням готовності медзакладів до прийому хворих з коронавірусом, перевірили інфекційні відділення в двох лікарнях Тернополя. Це лікарня швидкої допомоги та міська дитяча лікарня. Саме там надаватимуть допомогу хворим на коронавірус, каже Василь Данчак. Комісією виявлено зауваження щодо централізованої поставки кисню, належної ефективної роботи вентиляційної системи, а також проведення роботи над вирішенням питання забезпечення апарату штучної вентиляції легень та забезпечення достатньої кількості засобів індивідуального захисту. В цих двох інфекційних відділеннях уже було додатково закуплено респіратори, маски, швидкі тести на грип, пульсоксиметри та інші спеціалізовані засоби. На даний момент замовлено додаткові засоби індивідуального захисту і медикаменти, а саме одноразові костюми біозахисту, респіратори, захисні окуляри, рукавиці, дистанційні термометри, тонометри, щоб забезпечити 10-денну потребу засобів індивідуального захисту. Головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповів, чи готове інфекційне відділення медзакладу до прийому хворих. На відсотків 80 готове до прийому хворих із коронавірусом. Щодо апарату штучної вентиляції, то нами розпочато процедуру тендеру. Вона відповідно до термінів може бути завершена через 2 неділі, але якщо виникне така необхідність в штучній вентиляції, то в лікарні є 2 апарати штучної вентиляції в реанімаційному відділенні. Ми готові перемістити їх в інфекційне відділення. По підведенню кисню також сьогодні якраз от ми отримали проектно-кошторисну документацію. Вартість робіт буде становити 108 тисяч. Виконавець робіт обіцяє нам зробити на наступному тижні, на протязі 2-3 днів, тобто понеділок-вівторок вони обіцяються розпочати роботи. Директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків каже, наразі в усіх аптеках Тернополя немає засобів індивідуального захисту – це маски та респіратори. Коли ми отримували ті маски у кількості 2000, це буквально потреба була один день. Навіть на день не вистачало на аптечні заклади. Тому на даний момент абсолютно засоби захисту відсутні. Добре, а що кажуть оптовики-постачальники? Як швидко вони можуть їх поставити? Можемо чекати їх завтра, через тиждень? Вони взагалі в Україні є? І хто займається? Немає. Абсолютно. Якщо звертаєшся до оптовика, то кажуть, немає, ми не можемо вам навіть визначити, в які терміни ці засоби захисту будуть поставлені. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлуш каже, маски та засоби індивідуального захисту на область мають виділити з резервного фонду Міністерства охорони здоров'я. Я думаю, що це буде до кінця тижня з Дніпра. Це будуть вироби медичного призначення і засоби індивідуального захисту. Першочергово вони будуть розподілені на наші опорні заклади, тобто це є заклади міста. Станом на сьогодні прорахована ця потреба по закладах, які опорні, будуть надавати першу чергу допомогу тільки на засоби індивідуального захисту, це 6,5 мільйонів. Якщо ви тільки сьогодні плануєте виділяти гроші, то це буде в кращому випадку.
може напасти? Ні, гроші мають виділитися з резерву, тобто виділяється, не чекаючи сесії. Заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко розповіла про цілодобову гарячу лінію, яка працює в Тернополі. 098-44-15-981. Цей номер телефону розміщений на сайті міської ради, на сайті відділу охорони здоров'я. Ну, поширюється і на телебаченні. Алгоритми дій цього номеру. Працівники знають, туди можуть звернутися всі, хто приїхав з цих 38 країн і не знають, що вони повинні зробити. Також у Тернополі працюють дві бригади медичної допомоги, які виїжджатимуть на виклики, пов'язані з можливим виявленням коронавірусу. Такі випадки, якщо вони все-таки будуть, тут вже вони не йдуть як екстрені. І йде мова про не про швидкість доставки пацієнта, а про правильність доставки пацієнта з підозрою на коронавірус. Отже, бригада повинна виїхати уже відповідно оснащена в протиепідемічному костюмі. На засіданні міський голова Сергій Надал дав розпорядження розмістити інформаційні плакати про коронавірус та правила профілактики цієї інфекції на рекламних щитах у громадському транспорті Тернополя та інформаційних моніторах. Також він дав розпорядження перевізникам проводити дезінфекцію транспорту та закупити для водіїв індивідуальні засоби захисту. За словами Сергія Надала, в Тернополі продовжили заборону на проведення масових заходів у приміщеннях. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я на 18 годину, на коронавірус захворіло 81 245 людей у понад 40 країнах світу. Від вірусу померли 2770 осіб, вилікувалися понад 30 тисяч осіб. Як повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я, в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксували. 120 осіб сьогодні протестували під Міністерством освіти і науки України в Києві. За словами організатора акції протесту Юрія Ноєвого, вимагали відставки міністерки освіти Ганни Новосад і не скорочувати вчителів та малокомплектні школи. На сьогодні в Україні є понад 3 тисячі малокомплектних шкіл, тобто таких, де навчається менше 40 дітей. Зокрема, на Тернопільщині 75 таких шкіл. В одній з них сьогодні побувала наша знімальна група. Це село Йосипівка, яке належить до Настасівської громади. У ньому живе понад 400 осіб. А це Йосипівська школа 1-2 ступенів. Тут навчається 31 учень, розповів директор школи Андрій Злонкевич. Першого класу цього року немає. У другому навчається 8 дітей. Це один з найбільших класів школи. Найменше учнів у 4 класі – троє. У школі працюють 14 вчителів, розповідає Андрій Злонкевич. За його словами, за рік на зарплати вчителям йде майже 1,5 мільйона гривень. Зараз по проєкті є, що з 1 вересня цього року, якщо буде менше 30 учнів, то закривають чи не будуть фінансувати з державного бюджету, тільки на місцевий бюджет. З наступного року планують 40, якщо менше як 40. Ну, ми цього року 31, де 36-38 у нас буде вересні, то нам ми то не підпадаємо, але ми не хочемо на це дивитися, знаєте, бо школа для села – це дуже великий. Жителька Йосипівки Марія Семирко – мати двох учнів школи. Дочка моя в 9 класі і син в 7 класі. В школу в селі треба, бо школа – то є серце села, то є життя. Не буде ніякого руху, не буде взагалі село занепаде. Ну і як школи не буде, то як там молодь не буде тягнутися до села. Голова Настасівської громади Микола Злонкевич розповідає, наступного навчального року в Йосипівській школі планують залишити тільки початкові класи. З 5 до 11 класу учні будуть навчатися у Настасівській школі. Шкільного автобуса, каже, громада немає. Заявку на автобус подали ще 2 роки тому. На утримання нам однозначно освіти йде з нашого місцевого бюджету приблизно 2 рази більше, ніж освітня субвенція. Але ми собі можемо дозволити і ми, звичайно, хочемо, щоб в кожному селі все-таки була початкова школа. Буде початкова. Чому? Бо школа – це джерело, взагалі, рушійна сила села. На школі проводяться всі заходи, навіть якщо десь і будинок культури там не в змозі надати такі послуги, значить всі заходи ми проводимо на основі школи, це є джерело інтелекту села. Це Настасівська загальноосвітня школа. Тут навчається 175 учнів. З них 21 дитина доїжджає із сусідніх сіл – Йосипівки та Мар'янівки, розповідає директор школи Богдан Джинджеристий.
Десятикласниця Христина Ожанська з Мар'янівки. З її села до Настасова більше 10 кілометрів. Каже, їде до школи півгодини. Добираюся рейсовим автобусом. Дійсно важко, тому що деколи він буває переповнений і нас багато їздить. Тетяна Богуцька – вчителька в Настасівській школі. Живе в Йосипівці. Мені зручно, я привикла, я доросла, а для дітей це дуже проблематично, тому що, по-перше, водії сваряться, тому що діти то не там стали, то не станьте біля дверей, то ще щось. По-друге, що діти маленькі. З Йосипівки їздять вже старші діти, бо там є 9-річна школа, а з Мар'янівки маленькі. І вони такі, як то 5-й клас, ще не зібрані ще діти, вони не можуть триматися, вони забувають, що вони в автобусі, вони місця часом не мають, тому що людей багато, вони намагаються бути ввічливішими, ми їх вчимо в школі, вони дають місце, самі стоять, люди вже бачать, що їх хитає, вже люди їм дають місце, бо це малі діти, і їм потрібно сидіти зручно, дорога в нас є важка, там взагалі яма на ямі. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома повідомила, що офіційного розпорядження скорочувати малокомплектні школи поки що немає. За її словами, наступного навчального року Йосипівська школа матиме освітню субвенцію. Для кожного рівня є певна межа. Це початкові школи, де є менше 10 учнів, першого-другого ступеня, коли є менше 40 учнів, і першого-третього, коли є менше 100 учнів. Але хочу наголосити, що ці навчальні заклади розглядаються малокомплектними за рахунок того, що відповідна кількість учнів не може забезпечити заробітної плати педагогічних працівників, які працюють. На рівні держави навчальних закладів першого ступеня ніхто не розглядає щодо їхньої оптимізації чи закриття. Питання щодо фінансування закладів першого, другого і першого, третього ступенів, які мають менше 30 учнів, Міністерством освіти і науки не розглядалося. Тобто, якщо десь виникають питання щодо фінансування з 1 вересня 2020 року тих навчальних закладів, які мають менше 30 учнів, то на даний час, на сьогоднішній момент, питання не стоїть. Але разом з тим, ми неодноразово чули зауваження Міністерства фінансів про те, що такі навчальні заклади мали б фінансуватися з місцевих бюджетів. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Коментарів у Міністерстві освіти і науки не надали. Сказали, потрібно надсилати запит. Ми його надіслали, відповіді наразі не отримали. У Тернопільській облдержадміністрації представили державну програму «Доступні кредити 5-7-9%». Це кредитування для малого та мікробізнесу, розповів представник Фонду розвитку підприємництва Руслан Гашев. За його словами, під час проєкту 4 банки України надають кредити під 5-7-9% підприємцям. Ринкова вартість таких кредитів – 17-18%, повідомив доктор економічних наук Михайло Лучко, компенсує різницю ставки банкам держава. Сьогодні на презентації побувала наша знімальна група. Руслан Гашев розповів про державну програму підприємцям та представникам банків Тернопільщини. За його словами, кредити під 5-7-9% банки надають на придбання та ремонт обладнання, чи на будівництво або ремонт приміщень для виробництва. На суму до 1,5 мільйона гривень терміном до 5 років. Він розповів, навіщо ця програма. Така глобальна мета цієї програми, виходячи з модернізації обладнання та створення нових робочих місць, це можна сказати як трансформація національної економіки у бік приватного малого підприємництва. Зміни нашої програми мікро та малий сегмент – це підприємці та юридичні особи-резиденти, які відповідають двом основним критеріям – це річний дохід від циклів діяльності разом сумарно з групою пов'язаних контрагентів не перевищує 50 мільйонів гривень та кількість зайнятих людей в даному підприємстві, а також групі пов'язаних контрагентів не перевищує 50 осіб. Тобто це дійсно малі підприємства. Руслан Гашев розповів, як підприємець може отримати кредит за державною програмою. Він звертається до банку. Ми не будемо мати жодного відношення до прийняття рішення банком, кому видавати кредит. Для нас це було принципово, що кредит видається за банківськими правилами та процедурами. Далі стандартний процес банківського кредитування. Він проходить аналіз, рішення кредитного комітету, видача коштів, закупівля обладнання і, важливо, видача коштів. Підприємець, боржник, він не отримує кошти готівкою, він не отримує їх і на власний рахунок. Вони безготівково перераховуються для закупівлі того обладнання. Василь Якимович працює в агрофірмі. Каже, його фірма діє з 2001 року.
Зараз на початку ми претендуємо вже на 9%, але якщо умовою є прийняти 8 чоловік нових робочих місць, то тоді вже буде 5%. Голова громадської організації підприємці Тернопілля Петро Мокрій каже, звертався в банк, щоб дізнатися про цю програму. Йому розповіли, що такі кредити надають за умови, якщо перший внесок становитиме 30% суми, на яку потрібен кредит. Це вони дають людям кредит, цей, ну, наприклад, на комерційний транспорт. Комерційний транспорт сьогодні коштує перегрузові перевезення 100 тисяч. Тобто людина має мати 30 тисяч своїх коштів, вони хочуть 30% перший внесок, щоб тільки внести. Ну, то де ж ви таку людину знайдете? Ярослав Соляр – начальник обласного відділення одного з банків. Каже, отримали вже близько 100 заявок. Надали один кредит за держпрограмою. Він розповів, як кредитують клієнтів. Стартується ставка з 7 чи 9% базова ставка в залежності від створення робочих місць. Кожен квартал вона переглядається. Для клієнта прописуються дві ставки. Ставка, яку він сплачує, стартова – це умовно 7%, і ставка, яку компенсовує фонд підтримки підприємництва. Перший внесок в залежності від діючого бізнесу – це 20%, а якщо це стартап, то там 30%. Тобто початковий бізнес, він більш ризиковий, тому що невідомо, наскільки бізнес-план, який там створений, наскільки він буде працювати, тому людина повинна і своїми коштами ризикувати в межах до 30%. Доктор економічних наук Михайло Лучко прокоментував програму «Доступні кредити 5-7-9» так. Все буде залежати від тих умов кредитування, які будуть пропонувати банки. Бо одне діло – це програма, яка дає можливість забезпечити низьку відсоткову ставку, а інша умова – це банківські кредити, саме умови кредитування, договір, що укладений із банком. Банківські установи завжди приховують в багатьох моментах в договорах кредитування дрібниці, на які бізнес не звертає увагу. Скриті відсотки, штрафи, пені, умови страхування. Наприклад, при отриманні кредиту необхідно застрахувати буде те майно, під яке ви будете придбавати. Це значно збільшить витрати підприємства по обслуговуванню кредиту. Одне діло – кредит, тіло кредиту, друге – відсотки, а інші суми витрат пов'язані з обслуговуванням кредиту. Це страхування, це комісії, які банки беруть, власне, за здійснення таких операцій. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами представника Фонду розвитку підприємництва Руслана Гашева, на цей рік із держбюджету виділили 2 мільярди гривень на кредитування 5-7-9. Цей проєкт діє від 3 лютого. За цей час на Тернопільщині кредити за програмою взяли два підприємці, розповів голова облдержадміністрації Ігор Сополь. Фрагменти мистецьких заходів, приурочених до року бандури на Тернопільщині, представили в Українському домі «Перемога». Організували захід студенти та викладачі факультету мистецтв Тернопільського педуніверситету. Учасники презентували свою творчість близько 2 годин. Студент Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницького Георгій Матвієв виконав музичний твір «Взяв би бандуру». Учасниці зразкового ансамблю бандуристів «Дивосвіт» Тернопільського районного будинку культури зіграли два твори – «Чорнобривці» та «Коломийка». І заслужений артист України Дмитро Губ'як виконав «Думу про козака Голоту» із репертуару Зиновія Штокала. Ой, став татарин козак у болоті, напішати, став голука напинати. Зиновій Штокалко залишив для нас більше 20 годин аудіозаписів, серед яких є і билини, і думи, і канти, і інструментальна музика. І завдяки його записам, завдяки його праці, бандура харківського способу гри, харківський спосіб гри, взагалі він повернувся в Україну, тому що тут він був забутий і побутував тільки у діаспорі. А завдяки записам Зіновія Штокалка, які в кінці 20 століття повернулися, приїхали в Україну, їх вони були тут почуті, і з захватом професор Герасименко, він із таким запалом і захопленням взявся до відродження харківського способу і харківської бандури в нас на Україні.
Роком бандури вшанують 100-річний ювілей бандуриста Зіновія Штокала з Бережан. За словами голови організаційного комітету Роком бандури Богдана Буяка, протягом року на Тернопільщині проведуть понад 30 мистецьких заходів. Каже, вони будуть популяризувати гру на українських національних інструментах та ім'я бандуриста Зіновія Штокала. Зіновій Штокалко – це наш земляк, уродженець Тернопільщини, народився він в селі Кальне. І він пройшов непростий шлях від навчання в Україні, і потім львівський період його творчості, і далі еміграція. В 44-му році він емігрував і вже потім працював як лікар, але разом з тим займався мистецтвом, струнними інструментами, малярством. Попри значні темпи глобалізації і інформатизації, ми повинні шанувати те, з чим сьогодні уособлюють Україну – це наша національна культура. 2020-й оголосила роком бандури на Тернопільщині обласна рада. Торік у грудні його зініціювали Тернопільський педагогічний університет імені Гнатюка у співпраці з Тернопільським музичним коледжем імені Соломії Крушельницької, каже Богдан Буяк. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Я бажаю мирного вечора усім нам і до зустрічі тут завтра.